На вулиці Тарнавського в Тернополі люди, які придбали житло в новобудові, не можуть заселитися в свої квартири через те, що забудовник не завершив будівельні роботи. Один з інвесторів у будівництво Сергій Лясковець розповідає, забудовник часто змінює підрядників. Люди вклали кошти в даний будинок. Забудівельник обіцяв здати цей будинок з 1 по 4 квартал 2022 року. Будова в ось такому стані, в якому зараз вона виглядає, стоїть уже приблизно з 2020-2021 року. Приблизно 3 роки тут роботи не ведуться. З усього року з 365 днів активно роботи ведуться приблизно 30-50 днів. Забудівельник відмовляється надавати будь-яку інформацію, говорить, що давайте організуємо зустріч з вами через місяць, ви побачите, що буде на майданчику, за цей місяць будуть активно вестись роботи. Тобто, свого роду забудівельник надає інвесторам різного роду зобов'язання і обіцянки, які в подальшому абсолютно не виконуються. Це вже відбувається на протязі, не знаю, місяців 18. Інвесторка в будівництво на вулиці Тарнавського Вікторія Качур каже, зустрічалися з забудовником у вересні 2022 року. На зустрічі директор сказав, щоб ми не переживали, що все буде добре. Він складе план ходу робіт. І він таки дійсно його склав, скинули нам в групу. І в нас є цей план, по якому мало би рухатися будівництво. Но нічого з того плану не це. Воно вже мало би бути здано. Люди, які придбали житло в багатоповерхівці, зібралися поблизу будмайданчику. Одна з них, Валентина Вовк, розповіла, що вирішили на зборах. Ми вирішили колективно шукати юридичну підтримку і питатися, як це правильно ті кроки проходити і юристам писати, напевно, заяву, якісь відповідні контролюючі органи. За коментарем ми звернулися до директора будівельної компанії, яка зводить цю багатоповерхівку, Юрія Ковальчука. Він повідомив, що зараз у відрядженні, тому прокоментував ситуацію через відеозв'язок. Каже, у квітні цього року надсилав лист інвесторам, у якому пояснив, на якій стадії будівництво і що вплинуло на термін його здачі. Зокрема, в листі йдеться, що терміни можуть не співпадати через форс-мажорні обставини, а саме війну в Україні. Тарнавського 7, це друга черга, готовність 87%. Там були певні питання по мережам, там були певні питання по технічних умовах. Там було питання по неможливості на той момент, на жаль, виконання по мережам по електроенергії. Ті всі питання глобальні, які за межами будівельного майданчика, на станом на сьогодні ми їх вже вирішили. Тому ми сконцентрувалися зараз виключно на другій черзі будівництва. Якщо б 50 днів виконувались роботи так протягом року, то за скільки можна здати об'єкт на 200 там з чимось там квартир на 17 тисяч метрів квадрат. Бої насправді почалися у виконанні, це під час пандемії, ну так суттєво там, потім ми відновили нормальний темп будівництва, набрали. Ну і у 22-му зрозуміло, що ситуація була критична. Останні там 2 тижні чи 3 є така ситуація на об'єкті, але вона насправді теж з 2 факторів. По-перше, ми зараз замовили там велику групу матеріалів, яка заїде на цей об'єкт, а я думаю, що люди побачать зміни. Це раз. А по-друге, ніхто, на жаль, не відміняв, це є стан, який є в державі, і тільки, умовно кажучи, за останній місяць там 12 чоловік пішли служити. Адвокат Богдан Будзик ситуацію щодо будівництва прокоментував так. Стосовно взагалі дивної ситуації і посилань на торгово-промислову палату, що нібито є форс-мажорні обставини, ну це теж не зовсім так відповідає дійсності, оскільки законодавство в нас передбачає чіткий алгоритм дій для того, щоб отримати сертифікат, що саме цей конкретний випадок підпадає під форс-мажор. Тобто ми не можемо сказати, що форс-мажор стосується безпосередньо умовно всього забудовника і всіх його проблем. Це не так, тому що це може бути фінансові проблеми, може бути будівельні проблеми. Це є кожен окремий випадок і потрібно доводити, що кожен окремий випадок такий є дійсно форс-мажорний. Наскільки мені відомо, в місті Тернополі не ведеться будь-яких активних бойових дій. Тарас Бурак, Андрій Міц, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.